День прикордонника відзначають сьогодні в Україні. Свято встановили указом президента у 1992 році. До 2018 року дату відзначали 29 травня. У квітні ж минулого року свято перенесли на 30 квітня. У Сумах представники прикордонного загону вшанували колег покладанням квітів до меморіальної дзвіниці пантеону. Жителі Сумщини, вони всі є прикордонниками, так як і Сумська область, вона є прикордонною областю. Вже 25 років я проходжу службу прикордонником, розпочав службу строкової служби, вирішив пов'язати своє життя з прикордонником, тому що зелений колір – це колір життя, колір довголіття, і я вважаю, що охороняти державу, охороняти кордони – це почесний обов'язок, і тому я пишаюсь цим. Сьогодні керівництво прикордонного загону, керівництво ветеранської організації Сумщини вшановують пам'ять захисників кордонів, а саме біля меморіальної дзвіниці пантеону героям-прикордонникам усіх поколінь. Серед тих, хто прийшов до меморіалу, перший командир Сумського прикордонного загону Юрій Лозинський очолив його одразу після створення у листопаді 1992 року і перебував на посаді впродовж 7 років. З 3 января 93-го з 3 січня 93-го року ми приступили до охорони кордонів. Перші наряди були виставлені у Глухівському напрямку, пункт пропуску Бачівськ, і в середину Буді, Конотопі, хутір Михайлівському. З того моменту служба почала розгортатися всією Сумською областю. З 92-го року загін зарекомендував себе з гарного боку, що стосується самозабезпечення охорони кордону і боєготовності. Охорони державної границі, боєготовності. Після покладання квітів до меморіального знаку на вулиці Петропавлівська представники прикордонного загону приїхали на центральне кладовище. Тут на Алеї Слави похований майор прикордонних військ України Артем Коханий. Чоловік був убитий 3 пострілами в притул у ніч проти 14 листопада 2014 року у місті Курахове Донецької області. Уродженець Сум Артем Коханий ніс службу в Мукачівському прикордонному загоні Західного регіонального управління прикордонної служби. На момент загибелі чоловіку був 31 рік, його доньці 6. Сьогодні 10-річна Мілана приїхала з мамою привітати тата на могилу. Як завжди, у нас вже свята разом з присмаком Суму, але я розумію, як це було важливо для чоловіка, і я продовжую його справу. Зараз я працюю у Чопському прикордонному загоні, тому це таке, ну, вже свято і для мене. Хотілося б, звичайно, сьогодні святкувати з ним це свято, але я дуже рада, що в мене з'явилася можливість хоча б приїхати до нього і привітати його. Анна Книч, Владислав Бурнаков, новини на ЮА Суми. Сумський прикордонний загін охороняє ділянку державного кордону, що розташована в межах 8 районів області – Серединобузького, Ямпільського, Глухівського, Путивльського, Білопільського, Сумського, Краснопільського та Великописарівського. Протяжність ділянки держкордону з Росією – 562 кілометри.